Перша битва стартапів у Хмельницькому завершилася. Головну перемогу здобули Віта Бабко та Ольга Мороз із проєктом «Виробництво та реалізація рюкзаків нового покоління». На виготовлення тестової моделі команда витратила близько півроку. Як розповідають самі розробники, він цікавий, індивідуальний та практичний. В першу чергу вона буде цікава для велосипедистів, для діток, які повертаються додому в темну пору доби або коли туман. Він яскравий, там можна включати такі, як повороти для велосипедистів, щоб інші учасники руху бачили велосипедиста. А також у меню рюкзака понад 30 різних анімацій і добре знайомі з дитинства ігри. На розвиток своєї бізнес-ідеї команда отримала 100 тисяч гривень. Це тестова модель. У нас будуть різні моделі різних категорій з різним наповненням. Цінова категорія від 800 до 3000 гривень, в залежності від наповнення і розміру, тобто і від потужності. Друге місце посіла Марія Квасниця зі своїм чоловіком Леонідом. Орендуючи невелике приміщення, вони почали впроваджувати ідею виробництва та продажу швидкого та здорового харчування – супів в булочках. На презентації запропонували скуштувати власний продукт. Пара каже, попит містян на правильне харчування є, а от підприємців, які його можуть задовольнити, мало. Відтак хочуть зайняти відповідну нішу. Ми представляємо проект здорового швидкого харчування «Супок». А саме ми представляємо крем-супи в булочках. Це наш оригінальний продукт. А в загальному ми хочемо запровадити в Хмельницькому моду, грубо кажучи, на здорове харчування, поєднавши здорове і швидке харчування. Крем-супи в булочках розраховані на людей, які люблять смачно поїсти, але не готові довго чекати. Тож незабаром молоді підприємці збираються розширюватися, і виграні 60 тисяч гривень стануть у нагоді. Не секрет, що зараз багато хто підтримує здоровий спосіб життя, і саме цих людей ми хотіли підтримати. У нас є там невеличка точка на зупинці «Юність», і ми хочемо розширюватися і продовжувати популяризувати здорове швидке харчування. Третє місце посів Андрій Дикий з проєктом «Маркетплейс для купівлі і продажу автомобілів». На розвиток цієї ідеї дадуть 40 тисяч гривень. Загалом битва стартапів започаткована для стимулювання підприємців робити місто більш комфортнішим, прибутковішим та унікальним. Головне – подати таку ідею, яка в перспективі буде працювати і заробляти. Наступне змагання креативних ідей вже не за горами. В наступні роки ми так само ідею битви стартапів будемо продовжувати. Будемо сподіватися, що буде ще кількість бажаючих зростати. Винагорода так само може зростати, да? Тому що ми вперше вирішили спробувати з 200 тисяч гривень. Оксана Медведєва, Ігор Шиян. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.